Я вітаю вас на Радіо Свобода. Мене звати Власта Лазур. Поруч зі мною сидить Віталій Портников. віце діалоги Портникова. Вітаю вас. Вітаю. Я сьогодні нарахувала кілька тем, які за такий некороткий період часу нашого подкаста хотіла би з вами обговорити це. Саміт Брікс, який почався без участі Володимира Путіна? Це заява Олафа Шольца про те, що Захід не планує зміну режиму Путіна. Це постійний дискурс, який не припиняється, що Україна нібито має піти на якісь поступки в обмін на членство в НАТО, на тлі цього всього Україні обіцяють західні літаки. Ми зараз про це все поговоримо. Але спочатку, Віталій, я хочу вас привітати Шевченківською премією, яку Дякую. ви нарешті це вже... яке за рахунком привітання Шевченківської так, премії? Це відбулося правильно. 20 серпня вже було вручення. Я дуже радий взагалі, що це вручення було у Бородянці, тому що це той пам'ятник Шевченка, який був обстріляний росіянами під час захоплення цього регіону України під час атаки на Київщину. Там поруч з ним розбомблені підірвані будинки, і бачите, як Бородянка повертається до життя. Це теж, я б сказав, така велика честь. Тому що ми всі буваємо в наших регіонах, які зазнали удару окупантів і на півночі, і на сході України, коли ти йдеш там по центру Харкова і бачиш зруйновані будинки, ти по центру Києва, чесно кажучи, так. Але от на Київщині це особливо сприймається, тому що ти розумієш, яка трагедія була у людей, скільки було загублених життів. І за великим рахунком, навіть рядки Шевченка, який попереджав про те, що можуть робити на нашій землі сусіди з півночі, вони там абсолютно інакше, інакше пророче, бреняться. Я для тих, хто просто не знає, або забув, або пропустив, що Віталій отримав премію в номінації журналістика-публіцистика за публіцистичні статті і виступи останніх років. Вам приємно? Я думаю, що це наша спільна е, премія, тому що я вважаю, що розділяю її з усіма колегами, які тут, на Радіо Свобода, на телеканалі Еспресо е, робили разом оцю спільну нашу роботу. Змінювали свідомість людей з точки зору цінності, повідомляли реальні новини. І Це дуже важливо, щоб люди орієнтувалися в е, реальності якраз на тлі. Е, Всіх тих випробувань, які ми зараз переживаємо, і під час цієї великої війни, і перед нею, коли багато хто хотів ховатися від реальності у тиші своїх кабінетів, де б вони не були, на яких би печерських пагорбах вони не знаходилися, і яку який би рівень самовпевненості і самозакоханості вони людям би не створювали. Ну тоді ще раз вітання. Ми теж радіємо, що маємо можливість з вами працювати. Я тоді до тем тижня. Давайте почну з саміту БРІКС. Він сьогодні розпочався в Південно-Африканській республіці, і туди, попри якісь там якісь сподівання в Москві, якісь прогнози були такі, що, можливо, Володимир Путін поїде, але він туди не поїхав. Не відправив поїхав. відправив Лаврова, сам онлайн долучився, що боїться арешту. Ну я думаю, що йому просто дали зрозуміти за великим рахунком ось. Те, що ми зараз бачимо, що Путіна там немає, це те, що йому пропонували південноафриканці з перших днів, коли було відомо про цей орден на арешт. Вони йому казали: пане президенте, а підключіться віртуально. Наді міністра закордонних справ Сіріл Рамофоса, затвердженням його власного віце-президента, щоденно з Путіним про це розмовляв, отримав категоричну відмову. І тоді Приторія пішла на такий крок абсолютно безпрецедентний. Опозиція запитала у суду, як взагалі має виглядати перебування Путіна в разі його прибуття до Південно Африканської республіки. А суд викликав для дачі свідчень президента Південно Африканської Республіки. І хоча це були засекречені свідчення, вони потім були оприлюднені за рішенням того ж самого суду. І за великим рахунком, ось це оприлюднення свідчень, коли Сіріл Ремофосо пояснював суддям ситуацію з точки зору національної безпеки. Воно переконало Путіна, що президент Південно Африканської Республіки не є людиною, яка контролює судову систему власної країни, або може зробити вигляд, що не контролює. Я взагалі вважаю, що не контролюю, тому що південно Африканська Республіка це складний організм. Це не так просто, це не Росія, як кажуть. Але у Кремлі переконалися, що навіть якщо вони думають, що він контролює, то він може дистанціюватися від цього контролю, скажімо, на час перебування Путіна. Ну що тоді арешт за а потім що розбиратися із Південно-Африканською республікою, коли очільник держави забуть вже арештований. Ну і вони змушені були піти на цей такий умовний компроміс. Слухайте, ну це ж, мабуть, для Росії, для Кремля виглядає мега-принизливо? Очевидно. Це ще раз демонструє, що за великим рахунком Путін знаходиться в стані міжнародної ізоляції, і що ця ізоляція розповсюджується зовсім не тільки на захід. Що тепер кожного разу, коли Путін кудись їде чи не їде, в Москві мають так чи інакше оцінювати ризики кожного візиту. Це звичайно не дуже приємно жити в стані такого всесвітнього вигнанця. Хай там є якісь столиці, які він може відвідувати, але. Їх не так багато але, але, але при цьому я я читала от в західній пресі пишуть, що Росія е, покладає дуже великі надії на цей саміт, що вони хочуть розширення, е, якби в, для протистояння Заходу. Е, ну то виходить, що ці всі сподівання також марні, якщо навіть е, африканська країна не змогла прийняти Путіна. Розумієте, я взагалі думаю, що ми переоцінюємо значення цих альянсів. От ми не сприймаємо БРІКС, так ніби це Європейський Союз чи НАТО, а це клуб людей. З різними інтересами чи країн з різними країн. Там, країн, да. з різними інтересами. Тому що, звичайно, у країн-членів НАТО також можуть бути розбіжності між собою. Ну, візьмемо, для прикладу стосунки між Туреччиною і Грецією, або між Північною Македонією і Болгарією. Болгарія досі там має певні претензії до північної Македонії з точки зору початку процесу європейської інтеграції. Але магістрально всі погоджуються, що вони йдуть в одному напрямку. А щодо країн БРІкс, то є такі глибокі розбіжності у поглядах на майбутнє між, скажімо, Китаєм і Індією. Є е, е, такі різні орієнтири з точки зору економіки, е, коли Росія вважає, що вона має бути лідером такого блоку, а насправді лідером такого блоку є Китай, і практично всі країни цього блоку орієнтуються не стільки на Росію, скільки на Китай. Що в принципі говорити про те, що там є якась реальна спільнота, я б не став. Таких союзів вже багато з'явилося. Е, і ми відразу, як тільки е, з'являється якась принципова річ, бачимо, що це не союз. Ну от як з Бріксом. Ось ніхто не став захищати Путіна і робити якісь комфортні умови для того, щоб він прибув. Ну, варто було перенести саміт правда? В Китай, наприклад. Але проти цього була Індія. Так, я просто для нашої аудиторії нагадаю, що Брікс це Бразилія, Росія, Індія, Китай і Південна Африка п'ять країн. країн. Угу. І або можна, для прикладу, навести інший союз ЕКОВАЗ у Африці, який зараз не може ніяк вирішити, як йому ставитися до воєнного путчу у Нігері. Керівництво Нігерії, і інших багатьох країн цієї спілки кажуть, що потрібна воєнна інтервенція. А керівники тих держав, які самі здійснили воєнні перевороти у власних країнах, вважають, що ця воєнна інтервенція буде сприйматися як напад на їхні власні країни. А це один союз. Це нібито союзники. Тому давайте це вважати самітами по узгодженню інтересів, тим більше і економічні інтереси, розумієте, і Китай. І Індія, і Бразилія, і Південно Африканська Республіка абсолютно залежать з точки зору свого економічного розвитку від стосунків із заходом. А Росія зробила все можливе, щоб собі відрізати ці стосунки. Це теж дуже дивно. Тоді будемо стежити за цим самітом, чим він завершиться. Але я тоді на захід, на захід, захід в Європу переміщуся. На цьому тижні знаєте, Олаф Шольц зробив таку досить дивну заяву. Він сказав, що ми не плануємо зміну режиму Путіна, не вирішуємо, хто йде сидить, але він боїться. Ну, мовляв, в Кремлі бояться, що Захід планує зміну режиму Путіна. Я, я насправді з одного боку я нічого не. Очікувала нового від Шольца, тим паче від Шольца. З іншого боку, це може свідчити про те, що ну закінчиться війна в Україні, і Захід, можливо, має надію відновлювати якісь зв'язки з режимом. Хто б там його не очолював в Росії Путін чи, чи ще якийсь президент? Взагалі відсутності цього дискурсу про зміну режиму в Росії мене трішки напружує. Якщо мені я Чому? вважаю, що демократичні країни не мають в принципі займатися бажаннями змінити режим від будь-які інші суверенні країни. Я ну, ж інший способ різні. Це способи змінити, Ні, але режим. це поза поза законами цивілізованого світу. Ми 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 не Федеративна республіка і федеральний канцлер тим відрізняються від Росії президента Путіна, що вони не змінюють режиму у інших країнах. Це президент Путін організовував е, оцю так званий Бліцкріг, який зазнав фіаско, щоб змінити владу в Києві. Посадити тут в Києві е, президента, який йому подобається з незрозумілих причин, і потім з ним домовлятися, щоб цей президент задоволяв його забага. Це російський підхід, а є підхід цивілізованого світу. Росія це суверенна держава. І питання, то, хто очолюватиме Росію, вирішує російський народ. Західні країни не знаходяться у війні з Російською Федерацією. До речі, і ми не знаходимося. І таким чином, звичайно, Захід має думати про майбутнє Росії, про позиції російського президента, про те, як буде змінюватися ситуація після того, як війна Але закінчиться. Але вони його воєнним злочинцем називають. при Ні, цьому. Ні, не називають воєнним злочинцем. Це підозра, яка оголошена. Міжнародним кримінальним трибуналом ще не було ніякого процесу, і ніякого вироку ну Байден, наприклад, коли в нього запитували, чи Путін воєнний злочинець, він казав так, але це знову таки це політична оцінка, але це не юридична дефініція. І, до речі, з країнами, які очолювали воєнні злочинці чи люди, яких називали воєнними злочинцями, захід так чи інакше також підтримував певні контакти з Російською Федерацією. Всі країни заходу практично мають дипломатичні взаємини, посольства, зустрічаються, проводять перемовини на різних рівнях. Це абсолютно нормально. Так буде і після російсько-української війни. І звичайно, якщо російського. Українська війна закінчиться, як тут кажуть, за столом перемовин. Вона може призвести і до серйозного скасування санкцій проти Російської Федерації. Президент Путін буде людиною, яка буде зустрічатися із західними лідерами. Також подобається ви нам це чи ні. допускаєте це так. Звичайно, я не допускаю це, Я думаю, що так і буде. Чекайте, можна я для себе проясню? Тобто, ви допускаєте, що можливий такий сценарій, за яким закінчується війна? І президент Путін знову стає, що називається рукопожатним на заході. Він може здійснювати візити, зустрічатися. Я Хочу сьогодні. вам нагадати, що федеральний канцлер Шольц і президент Макрон розмовляли із президентом Путіним ще кілька місяців тому. Вже була велика війна. Вже були всі злочини в Бучі, в Бучі Бородянці і Ірпені, про які ми з вами згадували. А контакти продовжувалися. Я вам хочу нагадати, що державний секретар Блінкен і міністр закордонних справ Лавров проводили якісь там консультації. От, от і Путін зустрічається з людьми, ми, на ми називаємо нашими союзними. Зниками з президентом Туреччини Ердоганом, скажімо. Він буде е якщо захоче, учасником зустрічі на групи 20. а І... ще невідомо, може не буде, може але це його бажання. Він може поїхати, йому там <кій> нічого не загрожує. Точно так, як він може поїхати до Сполучених Штатів на сесію Генеральної асамблеї, має повне право, його то теж ніхто не заарештує, тому що Сполучені Штати не ратифікували Римський статут. Нам теж не треба жити в ілюзіях. Путін залишається гравцем на міжнародному. просторі і буде залишатися їм до того моменту, поки це не вирішиться інакше сама російська держава. От якщо росіяни зможуть позбутися Путіна, це інша розмова. Але ніхто, крім Росіян, не е, можу ухвалити такого рішення, і я тому і кажу, що треба усвідомлювати, що Росія може ще довгі роки очолюватися Путіним, і що Українська держава буде сусідити з країною, яку буде очолювати Володимир Путін. навіть якщо уявити собі перспективними, ми зараз не бачимо цієї перспективи, що ми побачимо закінчення російсько-української війни. Але від росіян, ну я принаймні поки що може ви бачите якісь ознаки, я теж не бачу якогось їхнього занепокоєння, якихось ознак того, що вони готові е, е, цей режим е, змінити. Путін залишається надзвичайно популярним політиком. Так. Він користується щирою підтримкою, любов'ю свого народу, саме тому, що він зараз здійснює його національну програму розширення земель, повернення земель, які росіяни вважають справжніми землями історичної Росії, до того часу, поки Путін буде воювати в Україні, знищувати Україну, забезпечувати умови для того, щоб українці залишали. Місця свого постійного проживання, тобто очищали до російських шовіністів, він буде користуватися абсолютною підтримкою переважної більшості російського населення. Проблеми у Путіна можуть виникнути тільки, якщо він зупинить війну. Тут це дійсно проблема. Тому в інтересах Путіна продовжувати цю війну стільки, скільки вона буде забезпечувати йому загальнонародну підтримку. Це і, та і кількість жертв не матиме значення. Кількість жертв не матиме значення і за російською історією відомо, що росіяни готові заплатити будь-яку кількість жертв за те, щоб приростити якусь частину території. Це частина їхньої національної психології. Це є в підручних історії Єрмак. Казанське ханство, Астраханське ханство все, що хочете. Завжди експансія сприймалася як подвиг, хоча це була трагедія. І для тих, хто здійснював експансію, і найбільше для тих, кого окупували. Згадайте всі ці страшні історії про кожне місце, в якому знаходилися московські війська, що відбувалося з великим Новгородом в часи Івана Грозного, де загинула переважна більшість населення. А цивілізація зникла. Що відбувалося із Казанським ханством, де загинула практично переважна більшість населення, а цивілізація зникла. Згадайте, що це, це тільки ранні періоди. Згадайте, що відбулося з Батуриним. Згадайте, що відбулося із Сибірськими ханствами. Згадайте, що потім відбувалося з цими народами. Ви знаєте, що представникам народів тюркських народів волжського регіону заборонялося навіть оселитися в містах. Їх намагалися відомо зробити нацією селянською. Як це потім застосовувалося вже після Переяславської ради і до українців, яких так очевидно не виселяли, але маргіналізували. Так це і що? І для російського народу? Це завжди що предмет гордості на головній площі Росії, на Красній площі стоїть храм Василя Блаженного? Поставлене на честь взяття Казані. Якщо для Путіна і для російського народу головна мета це загарблення територій, значить, я у вас з одного боку припускаю... Для сучасного російського суспільства скажімо так воно може змінитися з для сучасного роками, російського та. суспільства і для Путіна головна мета це загарблення територій, збирання русських земель, як вони кажуть. Я можу припустити або ж у вас запитаю тоді, можливо, ось ці розмови і цей дискурс, який з'являється в політичних медіа про ймовірні поступки українськими територіями в обмін на НАТО, може Кремль зацікавити? Чи я помиляюся? Ви помиляєтеся. Я думаю, що Кремль може зацікавити Україну повністю? Повністю, звичайно. Кремль виконує досить важливу задачу. Він хоче, щоб Російська Федерація під на чолі з Путіним вийшла до кордонів Радянського Союзу 1991 року. От Путін хоче померти президентом Росії, яка буде з точки зору географії, дублювати Радянський Союз 1991 року. Можливо, за винятком країн Балтії, я цього не знаю. Я просто сподіваюся, що у них є розуміння, що вони не можуть воювати з НАТО. Я це сприймаю як аксіому поки що. Якщо будуть ознаки іншого, поговоримо в іншому річищі. Так що ці кілька українських регіонів, які окуповані Москвою, навряд чи росіян зацікавляться. Але я взагалі не думаю, що ми маємо говорити про поступки Москві. Тому що це, у нас починається така розмова, ніби президент України зустрічається із президентом Росії кажемо. каже, Володимир Володимирович, ви знаєте, ми підемо до НАТО, до Євросоюзу, будемо жити своїм життям, а ви візьміть собі. Крим Донецько, Луганську, Херсонської і Запорізької області заспокойтеся. П поки що Володимир Зеленський лише Бєлгород пропонував. Ну от я ж про це так. кажу. Ви ж розумієте, що це розмова, яка проблема не в тому, що вона не відповідає здоровому глузду. Ця розмова проблема в тому, що вона не відповідає міжнародному праву. Звідки тоді з'являються ці повідомлення? В західних авторитетних виданнях я думаю, тому що захід шукає шляхів закінчення війни, яка в іншому разі, якщо не знаходити цих варіантів, може продовжуватися 20-30 років 20-21 століття і призвести до обезлюднення України для Петворення її території на демографічну пустелю. Це абсолютно реальний вихід цієї ситуації. І це теж треба розуміти, що ми знаходимося на порозі такої е, ситуації. І тепер треба думати, як з цієї ситуації вийти. Тому що я не думаю, що хтось на заході хотів би, щоб Україна перемогла шляхом зникнення. Україна має перемогти шляхом розвитку. Тому я не думаю, що мова йде про поступки, коли західні дипломати говорять. Про якісь території вони мають на увазі прості речі. Обидві армії не здатні далі воювати, вони не мають реальних можливостей, сили виснажені, у тому числі і мобілізаційні сили України, і мобілізаційні сили Росії. І в цей період що робити? Або робити вигляд, що нічого не відбувається, або, скажімо, приймати Україну до НАТО, а гарантії безпеки для України розповсюджувати тільки на контрольовані Україною території. Це не відмова від території, але фактично, фактично. Це абсолютно інші механізми їхнього звільнення. Я можу теж лише припустити, але президент з боку України, який ухвалить таке рішення, це може бути як Володимир Зеленський, так і будь-хто інший, це, мабуть, за замовчуванням політичний труп. Бувають різні ситуації, коли президенту ухвалюються якісь рішення, які не сприймає ціла нація. Найкраще, приклад такого президента це Шарль Деголь. Який відмовився від Алжиру, я вас переконую, що для переважної більшості його співвітчизників, практично для всіх, Алжир був Францією, від якої ніколи не можна було відмовитися. Шар де Деголь пережив кілька замахів на своє життя. І люди, які б вважали себе щирими французькими патріотами, вважали, що потрібно не просто звільнити Алжир від Арабії. А й вбити де голі. Але я абсолютно не проводжу таких паралелей просто тому, що Алжир був французькою колонією, хоча я вважався провінція мова йде про наші суверенні території. І я вважаю, що жодний український президент ніколи не має навіть крихти морального права відмовитися від сантиметру міжнародно визнаної території України. Ми навіть не маємо це обговорювати ніякої відмови. України від її території не має бути крапка. Будь-яка людина, яка підпише угоду про відмову від українських територій, зраджує і українські інтереси, і міжнародне право. Немає навіть теми для дискусії. Але є тема про дискусію про інше: інструменти звільнення території, про які я вам і казав. От уявимо собі, що Україна отримала гарантії. Для безпеки на тій території, яку контролює легітимний український уряд на момент отримання цих гарантій. Тобто в НАТО вона вступила в усій своїй повноці, чи отримала запрошення до НАТО в усій своїй повноці, від Ужгорода до Ялти. А от гарантія безпеки розповсюджується тільки на конкретну територію, де немає воєнних дій. Яким чином тоді звільняти ту територію, яка знаходиться поза нашим контролем? Ось тут ми маємо робити вибір. Або ми говоримо, що ми її звільняємо політичними методами, вимагаємо від Росії звільнення політичної методи, може те, що було до війни, кримська платформа, можемо ще якісь платформи створити. Або ми продовжуємо звільнювати цю територію військовим шляхом, якщо у нас є для цього сили і можливості. Однак розуміємо, що на цю територію, коли ми її звільнюємо, не розповсюджується гарантія безпеки НАТО. Тобто Росія, коли там наступає чи відступає, інші країни НАТО можуть тільки на зброю. Постачати як зараз. Але і росіяни знають, що як тільки вони перетинають умовно як червону межу, ось кордон е, між лінією зіткнення. Правильно? Вони вступають у конфлікт з НАТО. У з НАТО. конфлікт з НАТО. І це локалізація конфлікту. Я ж не кажу, що це має бути саме так. Ви мене питаєте, що мають на увазі західні політики. От я неодноразово про це кажу, і всі кажуть, от Портников займає таку позицію. Він хоче віддати території. Я взагалі це нічого не, не хочу. Це ж не позиція це. Я просто намагаюся розшифрувати сигнали західних політиків. Так ми ж, ми ж це зараз зробимо. І це, і це дійсно не моя позиція. Тому що моя позиція дуже простою: Україна має бути відновлена в усій своїй територіальній повноті, і Україна має вступити до НАТО і отримати гарантії безпеки ще до закінчення війни. Якщо хочеться, це моя людська позиція. Але в мене є ще, ще одна позиція. Я при цьому не хочу, щоб український народ зник з демографічної карти світу. Це теж моя позиція. Якщо розшифровувати ось ці всі повідомлення в західній пресі, то в мене ще знаєте, які є сумніви. Навіть гіпотетично уявімо собі, що Україна погоджується на такі умови, щоб під контроль на легітимному уряду територія отримувала гарантії безпеки, але при цьому там вся територія була в НАТО, але не по всій території розповсюджувалися, б ці гарантії безпеки. Я не впевнена, що НАТО готове піти до кінця і запропонувати цей сценарій. Дивіться, це сценарій має бути не запропонований не НАТО, тому що це мають. Бути гарантії не НАТО, Україна, і про це говорив президент, і е, з цією тезою можна тільки погоджуватися. На Вашингтонському саміті НАТО має отримати запрошення до НАТО. Ми за це боремося: за запрошення до НАТО. А от після того, як ми отримаємо запрошення до НАТО, ми можемо отримати гарантії безпеки шведського чи фінського типу. Які нам мають надати Сполучені Штати і Велика Британія, чи тільки Сполучені Штати, чи Сполучені Штати, Велика Британія і Франція? Гарантії ядерного типу, ядерна парасолька, чітке пояснення, що ось ця територія, і знову таки, яка територія територія, скажімо, не охоплена воєнними діями, підлягає їхнім гарантіям безпеки, так як зараз цим гарантіям безпеки підлягає е, територія Швеції. Швеція теж не абсолютно гарантована. От тому прем'єр-міністр Швеції говорить президенту Зеленському, ми не можемо вам віддати літаки. Ми не в НАТО, вони нам потрібні самим, Ми маємо захищатися в разі чого? Ми не Фінляндія. Але тим не менше, це серйозний сигнал, принаймні президенту Путіну, що тобі не вдасться окупувати всю територію України, а тема вступу до НАТО. Це може бути дуже болючою темою. Ось члени НАТО можуть вважати, що А до НАТО ви приєднаєтеся, коли ви вирішите свої політичні проблеми з Росією. А до НАТО, коли ви приєднаєтеся, коли ви будете готові з точки зору стандартів. І ми можемо на порозі НАТО із цим запрошенням до НАТО і з цими американськими гарантіями прожити 10 років 15. Але це будуть 10-15 років без війни, коли Росія не зможе на нас напасти. Коли буде розбудовуватися українська економіка, коли буде розбудовуватися український військово-промисловий комплекс, коли у нас буде своя ракетна техніка, коли росіяни будуть точно знати, що в разі нападу на нас вони не просто там можуть отримати якийсь удар країн-членів НАТО, а по Москві можуть стріляти далекобійні ракети, і можуть бути ракети, які долітають до Новосибірська чи до Екатеринбурга, і таким чином, не врятуючи військові підприємства, які знаходяться там. Бо подумайте, от зараз знаєте, є. Ракетна техніка, а вона до Сибіру чи до Уралу долетить якийсь безпілотник. Можна mm, безпілотниками думаю, обстріляти yeah. європейську частину Росії. А у Росії величезна кількість воєнних підприємств знаходиться там, де до них тільки Китай достане. І це така реальність, а потім буде і інша реальність. Тобто нам потрібний час для того, щоб на контрольованій нами території, навіть якщо ми уявимо собі, що не вся територія звільнена, створити сильну у воєнному відношенні державу. Напад, для якої буде пов'язаний з Російською Федерацією і з серйозним ризиком, і ось це те, з чого ми нам могли забезпечити гарантії безпеки. А коли ми вступимо до НАТО і до Євросоюзу, це вже другорядне питання. До Євросоюзу будемо довго вступати, до НАТО будемо довго вступати. Це буде довгий процес. Я весь час кажу саме про гарантії безпеки. Про мир. От я собі намагаюся сконструювати модель миру. Тому що багато хто говорить, що ось це ми так довго тягнули з війною з 2014 року по 2022. і от добре, що війна от зараз почалася, і все показало. Не можна ніколи казати, що добре почалася війна. Якщо б у нас була можливість утриматися від війни, проводити ту політику, яка з 2014 року утримувала російський режим від війни, Це політичне мистецтво, яке потім увійде в підручники української історії в майбутньому. То звичайно треба було б так і робити. Якщо ми вже не змогли це зробити, якщо вже це інша абсолютно історія, то нам потрібно думати, як вийти на мир, але мир у безпеці, а не мир перед новою війною. Тому що я знову таки, коли чую розмови, що от буде ще одна війна, і ще одна війна це остання війна. Більше він не буде, і від результату цієї війни залежить я маю з Росією, залежить те, як виглядатиме українська держава у майбутньому. От, і все. Це так до цього і потрібно ставитися як до останньої війни з Росією. Це кінець, The end. Як в. Фільм. Фільмі в кінці е, ще один сценарій, я хотіла у вас е, з вами розглянути. Е, багато хто каже, і всі політики, і дипломати, і військові, що все вирішується на, на полі бою. Якщо Україна показує хороший результат на полі бою, вона може претендувати на отримання і більш потужної техніки, озброєння і так далі. Ну і можливо якихось політичних здобутків. Якщо умовно кажучи, ось ця літня кампанія там кажуть, що це початок листопада, кінець жовтня, е, закінчується нічією. Ну от фронт заморожується, так а чи допускаєте ви, що за таких обставин Захід буде більше тиснути на Україну і змушувати її сідати за стіл переговорів з Росією і йти на якісь поступки? Чи це не, відіг... не відіграє жодної ролі? Перше, безумовно збройні сили України створюють умови для політичного рішення конфлікту. Друге, я не розумію самої тези, що захід буде вимагати від України, що вона сідала за стіл перемоги Ну, втомиться з від війни, втомляться їхні платники. Податків. Я не сперечаюся, але питання в тому, що завжди як в старому анекдоті потрібно умовити британську королеву. Знаєте цей анекдот? Ні? Ну я анекдот про те, як якийсь посередник умовляє сина фермера. Щоб він одружився з британською королевою, і знаю, той врешті-решт погоджується, і потім говорить, що залишилося небагато умовити британську королеву. Росія в цій ситуації британська королева. Хто вам сказав, що вона буде вести перемовини з України? Україна абсолютно, я б сказав, забезпечена. Від будь-яких перемовин з Росією, тому що для Російської Федерації ніякі перемовини з Україною не потрібні. Більше того, якщо Захід буде вимагати від України перемовин, для Росії це буде сигнал, що можна більше тиснути на Україну, що вона вже слабка, що її можна добити. Перемовин не буде Реально. Але є ще один важливий момент, коли ми говоримо, що все буде вирішуватися на полі бою, правда? А от був цей арендал, де виступав Стіан Єнсен, керівник. Апарату Столтенберга і сам Столтенберг. І ми від цієї конференції почули тільки цю ідею миру в обмін на території, НАТО в обмін на території. Але ж там була набагато більш важлива ідея, що Україна має вступити до НАТО в будь-якому випадку. Переможе вона Росію чи не зможе її перемогти. Це мені здається головна теза. Тому що раніше, от навіть від Столкмера, я чув цю фразу, що перемога Україні у війні це умова її євроатлантичної інтеграції. Тобто, спочатку ви переможете, а потім ви вступаєте до НАТО. А тепер це інша теза. Я вважаю, що вона набагато більш важлива і реалістичніша. Переможе Україна не переможе. Ми приймаємо Україну до НАТО не як країну, яка перемогла Росію, а як країну, яка зазнала нападу Росії. І питання забезпечення безпеки української держави українського народу залежить не від перемоги, а від торжества міжнародного права. В цій ситуації Захід має думати про інтеграцію України у будь-якому варіанті, як би не закінчився цей наступ чи наступний. Мене останнє питання по літаках: те, що Нідерланди і Данія вже пообіцяли Україні літаки, до речі, там хороша така кількість близько 60, Ну подивимось, скільки долетить. в політичному контексті про що це свідчить? Про те, що захід готовий піднімати ставки далі. Це теж сигнал Володимиру Путіну, і його гоп компанії. Що якщо ви не зупинитеся, якщо ви будете думати, що вам на війні буде товаришувати удача? Якщо ви думаєте про довгу війну до нависнаження, ну подивіться, прибуде ще в 16, а потім ще щось прибуде. Ви зазнаєте серйозних втрат. Краще вам зупинитися, поки всього цього не відбулося. Там чують. Ну, слухайте, ну вони не ідіоти. Ну, не знаю. Ні, ну я в цьому абсолютно впевнений. Вони точно вміють калькулювати втрати. Загрози, якщо б вони були ідіотами, ніколи не було б відходу з півночі України, ніколи не було б відходу з Херсону. Вони там воювали, як в радянських фільмах, знаєте, до останнього росіян. Но вони ж так не роблять. Тобто вони зустрічаються в Генеральному штабі Збройних сил Росії не хреслять якісь карти, розуміють, яка у ворога танків, літаків, живої сили. Вони все це розраховують, Я вас переконую. Обговорюються на засіданні Ради безпеки Російської Федерації, там в Тісному колі. Там держава працює абсолютно як механізм. Звичайно, проблема не в тому, що вона працює як механізм, тому що остаточне рішення приймає одна людина, яка затята. Це теж факт. Але в будь-якому разі, прекрасно Путін розуміє, що таке Ф-16. Що він не розуміє, там генерал Герасимов чи ще хтось. Йому це пояснить. Просто пояснить рівень. Загрози і Путін буде з цим рівнем загрози жити. Які рішення він ухвалить, я вам не можу сказати. Я не радник Путіна і дуже радий цьому, тому що це означало б, що я щось не так в своєму житті зробив. Але те, що він це буде враховувати при наступних своїх діях, це я вам гарантую. Дякую дуже, Віталій Портников. Це діалоги Портникова на Радіо Свобода. Я закликаю вас підписатися на наші сторінки, поставити лайк цьому відео. Так, алгоритми Ютубу працюють. Що чим більше лайків, тим більше людей про нас дізнається. Ну і в такий спосіб підтримайте незалежну журналістику. Дякую. Дякую.